З турботою про найрідніших у всьому світі відзначають тиждень грудного вигодовування. Материнське молоко – більше, ніж просто харчування для немовлят. Це запорука здорового розвитку малечі. Про те, чому не варто нехтувати вигодовуванням грудьми, дивіться далі у випуску. Вже два дні, як Соломія отримала новий статус. Тепер вона матуся. Дівчина народила дужого козака. Тож, аби її первісток зростав здоровим, вигодовуватиме малечу грудним молоком. Як буде молочко, то хотіла б годувати, звичайно. Тут зручно, завжди їжа з собою. І тут показали, навчили. Пробуємо, практикуємося. Для Оксани материнство стало подихом до змін. Тепер жінка веде власний блог та ділиться з неньками своїм досвідом. А його в неї точно не бракує. Адже виховує аж двох донечок. Свою двомісячну крихітку годує грудьми. Каже, так дитинка спокійніша і здоровіша. Коли дитинку тримаєш на ручках, дивишся, цей погляд, який відбивається, що він відбивається якби на все життя. Цей зв'язок між матір'ю і дитиною, дійсно, я це відчуваю, це неймовірно, дуже класне відчуття. Материнство на практиці допомогло жінці розвінчити деякі міфи. Зокрема, годувати чадо варто на вимогу, а не за графіком. Або ж те, що молоко таки може замінити дитині воду. Коли дитинка годується в міру її побажань, так, в міру її потреб, тоді все класно, дитинка дійсно спить. От зараз з Єлизаветою так вдається, що майже цілу ніч так вона спить, дає виспатися. Грудне вигодовування чи не найкраще, що матуся може дати своїй дитині. Разом з молоком малеча отримує не лише поживні речовини для росту, а й потужний щит до міцного імунітету. А перші 6 місяців життя для новонароджених цей продукт може замінити абсолютно все. Адже всі необхідні компоненти є одразу в молоці. Якщо ви даватимете інші напої, дитина вживатиме відповідно менше грудного молока і може захворіти. Додамо, такий природний контакт між поколінням корисний і для самих годувальниць. При ранньому прикладанні дитинки до грудей скорочується матка, попереджається профілактика післяпологової кровотечі. Це зменшується ризик онкологічних захворювань, раку молочної залози, яєчників матки. Зменшується ризик остеопорозу. Для всієї родини перевага – це те, що грудне вигодовування є безкоштовно. На сьогоднішній день це одна із вагомих переваг. Та попри таку матеріальну перевагу, медики все ж заохочують матусь до того, аби поряд з усілякими сумішами материнське молоко не здавало своїх позицій. Кожним роком, напевно, більше і більше жінок згоджується. Воно йде так, як закон, як правило, годують, ніхто не ставить під сумнів. Ну, за виключенням невеликої кількості, які просто не мають молока з тої чи іншої причини. Ну, я розумію, тоді можна переходити на штучне вигодовування, на альтернативне, так можна сказати. А так треба годувати. Жіночки, годуйте дітей і будете мати здорових дітей. За рекомендацією медиків, вигодовувати дитину молоком необхідно від 6 місяців до 1,5 роки. А особливими дієтами себе мордувати не потрібно. Для того, щоб популяризовувати процес передачі генетичного коду через материнство, у всьому світі перший тиждень серпня вважається тижнем підтримки грудного вигодовування. Валерія Паненко, Григорій Сюськін, «Правда тут».